Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! What? Що? Тихо, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Отак. Вогнегасник в студію! Запрошую тебе. На теревені. На теревені. Всім привіт! Такі страви у новій студії, а отже цей сезон обіцяє бути новим і надзвичайним. Тут ми будемо готувати стародавні страви України за рецептами відомих жінок. І тому в гості я запросила улюбленця всіх жінок України. Володимира Дантесика? Ні. Олексія Дурнєва! Що ж я чи одна я? Вогнегасник в студію! Котик, а що це був за прикол? А мені теж так робити? І це Ксенія Мішина! Що за Ксенія Мішина? Та потім розкажу. Привіт, Даша! Привіт, Льоша, як ти? Жарти у тебе гірше, ніж нова студія. Блін, так гарно. Ти це сама все зробила? Ну, звичайно. Дивись, Льош, тут все пронумеровано. Брати нічого не можна. Окрім... А ти можеш приїхати до мене додому і у мене такий ремонт зробити? Будь ласка. Даша, а Олексія ти забереш чи він сам? Та я ж йому уклон викликала. Бізнес. Все закінчила. Я на зйомку. Дашо, ти подарунки забула. А, так то мені подарунки. А для Льоші найкращий подарунок то я. Уклон. Доставляємо подарунки. А що ми будемо готувати? Я бачу борошно і апельсини. Це буде шарлотка? Не поспішай, мій друже, а скажи, будь ласка, малеча моя Люба, чи знаєш ти, хто така Ольга Юліанівна Кобилянська? Та, що проти ночі вела? Я не можу далі йти за сценарієм. Ні, я знаю, Кобилянська, українська письменниця, з Чернівці, з Вінниці. Що читав Кобилянський? Земля. Я почала, але так і не подужала. Сподіваюся, що колись воно з'явиться у нашому застосунку. Ти знаєш, що вона товаришувала дуже сильно з Лесією Українкою? Знаю. І з Іваном Франком. І навіть поговорювали, що в них там Scissors Sisters. Ну, але я точно не знаю. А що таке? А що ти запитала? Але у нас, Олексію, кулінарне шоу, і я тобі нагадаю, що вона була не тільки відома письменниця, а ще й дуже гарна господиня. І хоч дуже часто жалілася на те, що їй не вистачає часу на улюблені кулінарні страви із-за домашніх клопотів. Що, раніше теж була кулінарія? Але в її домі завжди було чисто і пахло гарною випічкою. Льош, скажи мені, будь ласка, ти любиш свіжу випічку? Якщо чесно, я обожнюю випічку, я люблю все. Булки, ці сосиски в тісті, я просто постійно жру це. Продовжуй. Постійно. Котлети в тісті в дитинстві, ой-ой-ой. Я не знаю, що більше мене ще збуджує, аніж оцей перелік випічки. Баранки. Бубліки. Баранки – це туди, на болото. На болото? Фу! Баранки. А сьогодні ми готуватимемо різдвяний... Застігай! А сьогодні, мій любий друже, ми готуватимемо дуже крутий різдвяний колач за рецептом Ольги Юліанівни Кобилянської. Який є у збірки нової кухні вітамінової. Це від видавництва «Богуслав книга», яких ми вирішили підтримати. Та новий сезон такі страви присвятити збіркам цих старовинних рецептів. Я перепрошую, а це перевидання книжки 1928 року? Так. Таким 100 років цій книжці. Так, тому я хочу нагадати, щоб люди їли не сосиски в тесті, а інтелігентську старовинну українську
кухні. Знаєш, що я думав, що люди на наших територіях їли 200 років тому? Просто, ну, типу... Землю. Землю, так. Ну, Оля Кобилянська земля. Коня. Ну, типу, просто відрізаєш трошки від коня, він ще живий. Льош, я тобі скажу, що так думаєш не тільки ти. Дуже багато людей думають, що старовинна українська кухня – це жарена картошка, жарені гриби, салати з огірка і помідора. А подивись, скільки тут рецептів. Чайовий суфлет. Не бажаєш ли чайового суфлету? Рецепт 460. Вітаміновий суфлет. Спечи тісто попереднє на довгій блясі. Збити сніг зі солодкої сметанки з цукром, дати дві жмені суниць або полуниць порізати і подати. Все зрозуміло. От такий тобі суфлет. Не бажаєш суфлету? Хотілося б трошки суфлету. Ну, мені здається, що це дуже гарна ідея поновити моду на наше українське, старовинне, знати і вміти готувати це. Та я навіть не знав, що таке є. В нас сьогодні рецепт 599. Це капець, це що, буде 599 випусків у тебе? Ну, Льош, знаєш, скільки буде всі мої? Рецепт, друзі, ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Посилання на наш канал залишаю тут. Діліться, будь ласка, вашими різдвяними рецептами, діліться, будь ласка, вашими враженнями. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та коментуйте перший випуск третього сезону. Колач різдвяний. Якщо в будень у хаті голова хліб, то на святковому столі чільне місце належить колачу. Усі ж знають, хто такий колач. Так. Це традиційний обрядовий хліб, випечений у формі кола, скрученого і переплетеного тіста, з отвором посередині. Жодного свята без колача не обходиться, та й ставляться до нього належно, як до поважного пана. Садовлять на покуті, прикрашають і недаремно, адже колач від коло означає вічність, а ще сонце як символ життя. Звісно, на Різдво, в день народження нового сонця, або ж за християнською традицією Ісуса Христа, сам Бог велів пекти такий хліб. Тож цілком природно, що на Гуцульщині, на святвечірньому столі, обов'язково панує колач. І не один, а два. А зверху на ньому завиванник, яблуко і свічка. Та й саме приготування колача – сакральне дійство. Колись без молитви господині до його приготування не переступали. Ось так. Ну що ж, колачі різдвяні, так. Пропоную розпочати. Що ж величезний такий рецепт? Чого? Що робити? Що робити? Беремо молоко, воно кімнатної температури. Це справжнє молоко? Так. Наливаємо третину молока в... Дайте нове молоко. Чого? Льош, ну так ніхто не готує своїм язичком тим. Та ладно, нормально все, давай. Що робити? Третину молока. Третину... А як зрозуміти третину? Подивись глазами. Зупинись. І ще. Вистачить. Додаємо наші дріжджі. Просто так, як... Ой, так приємно спробуй це зробити. Так. Що тобі це нагадує? Щось нагадує. Угу. Додаємо 1 столову ложку цукру. І 5 столових ложок борошна. Як ти, до речі, з борошном? Я з борошном на ти. На, мішай. Та, а що робити? Ретельно розмішуємо, щоб воно стало такою суцільною масою. Ще треба борошна додати. Гарно мішаємо. До речі, лосось, який ти приготував минулого разу, був зашибений. Всім, хто не бачив перший сезон «Такі страви» із Олексієм Дурнєвим, де ми готували лосось, раджу передивитися. Льош, намішай, що таке? Вимикай свій телефон. До речі, Олексій, любий мій, розкажи, будь ласка, чи є якісь традиції різдвяні у твоїй родині? Можливо, якась випічка, яку готує твоя мама або бабуся, улюблена, на яку ти чекаєш весь рік? У нас мама взагалі не часто готує, вона щось вважає, що це... Не обов'язково, в принципі. Тато харчується пельменями. Хочу бути твоєю сосисками. Мамою. Коротше, вона готує тільки, коли я приїжджаю до них в гості, або на Новий рік вона готує їх фірмовий Наполеон. З-під ножа?
З-під ножа, так. І Наполеон просто фантастичний, я дуже люблю. І це прям для мене такий торт, така страва, яка асоціюється саме з Новим роком, з різдвяними святами, бо він там, вона готує приблизно два їх, вони зазвичай... Чому два? Ну, щоб надовго вистачило. Одразу два? Одразу один два. Тобі, а інші всій родині. Так, так. І він дуже довго стоїть на балконі, напитується там. І такий він мокренький стає. Друзі, не хочу, щоб Олексію було одиноко, тому пропоную і вам ділитися вашими різдвяними рецептами, що ви готуєте у ваших родинах. Запрошую долучитися до наших коментарів. А ти згадуєш в дитинстві, чого ти от більше всього очікував від різдвяних свят? Може, хотів стати робокопом там, чи людиною-блискавкою? Людиною-блискавкою? Чому? Ну, тому що ти сьогодні спізнився на годину. В Маріуполі просто було за щастя, якщо на Новий рік пішов сніг. І от я дуже чекав, що піде сніг. Тому що ну, звичайна маріупольська погода на Новий рік – це дощ. Коли я прям пам'ятаю кілька нових років, коли був сніг, це здавалося ну, просто така сказка. От нічого не було потрібно. Ну, ти ж знаєш, що коли сіре-сіре-сіре, а потім раз – засипало все снігом, і ти там бавишся, щось собі вигадуєш, якісь, типу, купа всього можна придумати. У нас ще дуже багато дітей було в домі, і ми там всі виходили, звісно, санки там, щось гралися, ліпили цю бабу сніжну, коротше. Снігову. Так, а зараз її ліпити не треба, бо вона завжди з тобою. А я в дитинстві, прикинь, згадую, Різдво – це було суцільні якісь випробування. Ми завжди Різдво празнували у бабусі, у сусідньому селищі Чортомлик. І туди, щоб доїхати, треба було годину отак їхати в такій толкучці, отак прижиматися. Ну, покажи, я не зрозумів. Отак прижиматися, я могла навіть ноги підняти. Даш, я не дуже зрозумів, в якій толкучці? І, коротше, коли ми вже приїздили до бабусі і сідали за різдвяний стіл, я вже була як вижатий, я не знаю, грейпфрут, лімон, апельсин, все підряд. І я вже сиділа і їла все, що от діти могли не їсти. І холодець, і печінковий торт. Ну, 6-7. Ну, десь до 15 ми так їздили постійно на цьому на автобусі. Мені здається, коли тобі було 15, там чоловіки вже спеціально знали. Ви будете їхати такі, ну що, де ця мала з четвертим розміром? Кого зажать? Так, пропоную зайнятися яйцями. Давай, достаємо. Вони в мене в руках. Дивись, треба відділити жовтки від білків. А як це взагалі можливо? А так, дивись, ти переливаєш. Ти бачила, як курка на це дивиться? Вона просто така, ну, я Що ти несеш? Так, Льош, оце, будь ласка, розколоти ще гарно. Яйця. Де білки? І з цукром. Далі, Олексій, як ти з цукром? На ти чи на ви? Я цукор тільки їм. Я обожнюю цукор. Мені іноді здається, що я з цукру просто створена. Солоно. 150 грам цукру додаємо. Дайте мені вінчик. Красний. Червоний. Даш. І що ти будеш знімати всі старовинні рецепти? Жодного нового? Ні, жодного нового. Я тобі мало того скажу. В нас новий гость на наступні дні запису. Він такий, хочу готувати пюре, хочу жарити рибу. Це що, Борисов? Ні, не скажу, це секрет. За $1? Ні, це шеф, але такий дуже... Микротичан. Воно від микротичана стоїть. Це шеф, пані Ірина. Дуже дякуємо вам за допомогу. Буде тобі. Диви, як гарно все. Ну. Ні на що не схоже? Схоже. Повтай. Долучайтесь до нашого ком'юніті. Давайте разом вдосконалювати, згадувати, нагадувати одне одному страви старовинні та ділитися всякими цікавими рецептами. Льош. Так, я розкажу свій. Назви, будь ласка, зараз свій фірмовий рецепт. Найстаровинніший рецепт. Я вважаю, це перше, що ти молоко матері. П'єш пляшку вина, лягаєш спати.
безпроіграшне. Так. Льош, а поки я оце подумки гарно все замішую, нагадай мені, будь ласка, які у тебе стосунки з українськими стравами? Голубчиками, ковбасками. Чи знаєш, що таке бендерики та крученики? Бендерики – це треугольнички такі, ні? Триокутнички з м'язком. Тут? Ні, ну, до речі. Коротше, я обожнюю українську кухню і всі бендерики, крученики. Сюди? А що на лице? Можна на лице? Всі млинці, варенички. Ой, дуже люблю. Настільки, що одного разу ми з Владом, твоїм другом, були в Америці. А в Америці мені настільки не сподобалось, там просто нема що їсти. Я геть не розумію, як вони там харчуються. Там просто їжі немає. Типу, вони там жруть якісь перероблені з упаковок. Ну, просто треш. І я повертався звідти і вдумав одне єдине, що зараз, якщо літак не запізниться, я прямо з Бориспіля поїду в хуторець на Дніпрі і буду все це їсти. І я отак... А літак, звісно ж, запізнився. І я просто о першій ночі їду вже повз заклад, дивлюсь, вже все темне, я такий. І я прокинувся зранку, і просто перше, що я зробив на батьківщині, поїхав їсти вареники. І якщо наступного разу в тебе буде така буремна ідея, запроси, будь ласка, мене з собою. Добре. По ночам не жру. Так, додаємо, дивись, цедру. Блін, як на мене, цедра – це завжди, знаєш, щось цедра таке… Цедра – це свято. Свято, і це завжди оцей аромат Різдва, який тебе повертає. Бубчик, не, то я тобі приберу. І тут, дивись, цедра. Замурзався. Так, Олексій, що ти обираєш? Доливати борошно чи топити масло? Топити масло. Ти, до речі, слухала п'єсу Олеся Подерев'янського «Там масло до хуя»? Ні. Процитуєш? Сцена. Ні. Зупинка. На зупинці стоїть кіоск. На кіоску написано… Сцена. Керосін. Вбігає Муділо, б'ється головою кіоск і падає. Муділо перед смертю. Там масло до хуя. Це я вже чула. Так, ставимо нашу каструлечку. Дивись, бери лопатку. Ну. Воно виглядає як муляж, коли тут. Я не виїжу ваших рук! Слава плюс. Слава плюс. Ну. Блін, як приємно, коли працює піч. Я навіть не знаю, що приємніше. Натирати на тебе цедру, вмикати піч, і вона працює, чи що? Чи топити масло? Льошик, розкажи мені, будь ласка, а є щось, що ти вважаєш от найважливішим рішенням за цей рік? У мене всі рішення важливі. Ну, окреме задоволення, взагалі, я отримую від допомоги військовим. Скажи. Це прям для мене суперкайф. Реально, ми зараз дуже розгорнулись, дуже потужно з цим термобілизною. Вже, я думаю, як цей випуск вийде, можна буде сказати, що ми передали там десь 9 тисяч комплектів вже цього року, цього сезону навіть, бо... Ні, ну слухай, це дуже круто і це дуже поважно. Коротше, послухайте, знаєш, що я порахував? В ЗСУ офіційно служить 700 тисяч людей. Ми передали 9 тисяч комплектів термобілизни. Тобто більш ніж 1% всіх, хто знаходиться в ЗСУ, отримали термобілизну. Термобілизну. Не написано дурнів шоп. Клас. А поки ми заговорили про наших захисників та захисниць, я хочу нагадати, друзі, щоб ви не забували, щоб це було просто вашою найулюбленішою звичкою робити донати, підтримувати тих, хто захищає сьогодні Україну. Що ж, наступні кроки ми додаємо борошно. Да, давай десь половину. Так, щоб не всю. Десь, якщо в відсотках десь, ну, 49-50, так десь. Як сьогодні моя готовність. Ну, трошки ще. Підожди, його краще розмішати.
Мамо, я готую. А поки ти мішаєш це чудово на вигляд борошна, пропоную тобі нову стару рубрику «Питання від підписників». До речі, скажи, ти любиш відповідати своїм підписникам? Так, я постійно відповідаю. Це точно ти? Це точно я. Та те, що я не можу довірити. Мене дуже часто, до речі, спрашують, чи в директі, чи я читаю свій директ і відповідаю. Я вам скажу, що так, бо я не хочу, щоб якась моя помічниця побачила нюци, які мені скидують перед мною. Або які тобі скидують. Або ти які скидуєш. Або я які скидую. Це я теж про це думала. Ні, ну помічниця ж побачила. А поки охолоджується наше масло, я починаю тобі задавати питання. Аби у тебе була можливість прогнати ще якийсь яскравий момент з дитинства, що б це було? Прогнати? Да. І це пережити? Ну, прокрутити, тепер? Знаєш, повторити. Зараз дуже багатьох людей немає з нами, моїх там близьких, і бабусі, і дідуся, і там... Але є спогади, де вони ще всі досить молоді, живі, де ми всі разом, я маленький, ми там десь на дачі щось готуємо, всі разом проводимо час. Це було прикольно. До речі, у мене завжди викликало дуже тепле відношення твої відносини із батьком. Як ви там збирали музичну систему, пам'ятаєш, ти привозив нові колонки, там якісь ще деталі. І я завжди це з таким захопленням дивилась, це дуже круто. Мені подобається, що у чоловіків є якісь такі свої справи, в яких вони там, знаєш, тільки вони, дівчата. Я навіть не знаю, що казати, яка там термінологія. Класно, Льоха, я тобі бажаю в новому році вже нарешті знайти ту саму і створити родину, і створювати нові, теплі і незабутні спогади. Що ж... Так, я тобі подаю масло, воно вже наче не таке гаряче, воно вже... Додавай масочку, а я тобі запитую в тебе наступне питання. Мені іноді здається, що це я їх писала. Чи будеш ти мати якісь плани на майбутнє? Чи з початком повномасштабної війни ти припинив планувати? Та слухай, ну планувати, звісно, важко, але треба планувати. І я всім раджу планувати. Не можна зупиняти життя, бо насправді одна з цілей Путіна і, як ти кажеш, пігодогів – це зруйнувати наш звичайний хід життя. Щоб ми не планували, щоб ми не мріяли, щоб ми зневірились, щоб ми… Тому треба планувати. Просто треба планувати, виходячи з тієї ситуації, яка зараз є. Не зупиняйте життя. Я так хочу повчитися. От просто піти і зануритися в цю атмосферу, коли ти сидиш на лекціях. Ось, тому плани так. Гайдемо. Так, давай у Львів переїдемо на півроку і будемо вчитися. Всім пока. Льош, ну, я підглянула наступне питання, воно дуже смішне. Тоже хочу на нього відповідати. Два питання для Льоші Дурнєва. Саб-Зіро чи Скорпіон? Скорпіон, звісно. Ні. Хелло, моє! І наступне питання. Які б зміни ти хотів би бачити в нашому суспільстві? Які б зміни я хотів би бачити в нашому суспільстві? Колись подумав про те, що у нас дуже часто щось гарне, що створює людина в суспільстві, закінчується порогом його дверей. Тобто, може бути в звичайній якійсь дев'ятиповерхівці засаний під'їзд, просто щури, таргани, спалені кнопки в ліфті, немає освітлення на майданчику, немає дитячого майданчику, просто немає лавочок, немає якоїсь зеленої зони, але при цьому в квартирах у людей євроремонт, вони супер, типу, класне там щось собі зробили, і вони живуть у цій, типу, клітинці. А далі вони виходять і просто терплять, як пройти цей під'їзд. Це про що говорить? Про те, що люди ставляться до спільного майна, як до нічого, як воно нікому не належить, знаєш. І класно було б, якби всі б навчились
якось грамотно використовувати це спільне майно, насправді в нових модних ЖК вже якось воно підтримується. Ти йдеш, там прибран сніг на доріжках, знаєш, там є лавочки, вже можна якось там прикольно проводити час не тільки в квартирі, а десь і у дворі. Ну, ми маємо жити красиво і прикольно. І берегти це все. Так, і берегти це все. Не ламати, не псувати, не підпалювати кнопки в ліфті, ну я не знаю. Не стяти. Хоча б від'їжджаєш в якусь там Словаччину, Польщу, Угорщину, ще кудись, навіть сусідні країни, вже значно краще в цьому плані. От я не знаю, чи це якісь наслідки від Радянського Союзу, що воно було всіх і нічиє одночасно. Mm-hmm. Це було спільне і нічиє одночасно. А ще оце, знаєш, мода ставитися до всього, як ну, тобі всі повинні це так, дати, надати, так. І ти це не платимо, да. Комуналку. Комуналку. Чого не прибирають? Ну, да. Слухайте. Хочу трошки допомогти із тістом, тому що це важко. Дуже тобі дякую, Даш. То я вже замахався його місити. Ні, розумію, що Кобилянська не так багато всього не писала, бо поки це вимісиш. Подобається тобі, коли жінка місить кое-що? Ліну, мені, до речі, подобається дивитися, як ти це робиш. Так, да, я в дитинстві просто обожнювала. Причому матуся і бабуся так це вправно робили. Я зараз розумію, що це в мене так не дуже гарно виходить. Ну все, наче гарне. Дивись. Гарно. А можна обережно його якось зібрати? Гарнюська. Я, до речі, не люблю ці жарти з їжею. Так, накриваємо наше тістечко гарним різдвяним рушничком. Де взяла? Угу. Що мені подаруєш, вже вирішила? Льош, не хочу тебе розстроювати. І залишаємо його відпочивати. І що ми будемо? На годину запрошую тебе. На теревені. На теревені. Льош, не буду приховувати, зараз дуже складна частина. Довіришся мені. Я не тому, що я командірша, довіришся, я тобі що покажу. Робити? Плести колач. Плети. Подивись, як гарно підійшло наше тістечко. Що? Зараз впаде. Як це так? Ти що, не знаєш, як це так? Коли впаде, я не знаю. Коли дуже кричиш. А в мене стоїть постійно. Ти ж не про тістечко? Так, я його. Що ти робиш? Подивись, Боже, спробуй. Ні. Це вже можна їсти? Це треба трошки замішати, підмісити. Під мій мама сити. Льош. Я правильно показую? До речі, як ти ставишся до тверку? Чудово. В умовах війни. Мені подобається і середа, і четверка. А що, у тебе є якісь нелюбимі дні? Четверка. Дивись, це страва, яка готується без ножа. Ми ділимо на три рівні частини. Так. Раз. Раз. Що тебе не нагадує? Два. Ділимо на три такі ковбаски. Зараз. Отак, дивись. А чик-чик-чик треба обов'язково робити, чи можна? Льош, можна... подивись, я збуджуюсь. Так, а зараз ми можемо побачити Dream Size Даші Астафьєвої. Підожди, ще два треба додати. Ага, їх три має бути? Оце? Dream Size. Сонечко, ти не лопнеш? Ні, куди? Дивись, це треба швидко робити, він, бачиш, зменшується. Я думаю, зараз, що це не моєї балакні. Я зараз подумав, що якби ти і мені так покатала, він би теж так розкатався. Леш, треба перевіряти. В наступному випуску. Зараз. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. What? Ну, коли, знаєш, вже все зробили, потім граєшся. Диви, вона ще на кросфіті на якомусь. Канатики.
Боже, як гарно. Ти наче готуєш на вихід цю Юлію Тимошенко. Це капець. Юля Володимирівна, наводжиш. Так. Фуф! Зробили такий колосок гарний і залишаємо його ще на годину. Ще годину теревеніти. Нічого не помітив. Ще. Та яйця. Відкривай. Будемо з помпою відкривати. Як ти ставишся до крафтового? Льош, я не люблю ці гучні. Тільки не на лице, тільки не на лице. З Різдвом! Льош, знаєш? Якщо дуже довго кричати, можна проспівати дві пісні Олі Поляку. Я скучаю по тобі! Це не Олі Поляку. Я сумую за тобою. Блін, піздец. Давай бахнем, що ти, що починається? Зарізнув, шановно. Підожди. Залишилось питання. Можна я поставлю тісто в піч? Що, поки я пам'ятаю, що нам треба зробити. Став. Вмикаємо на 175 градусів. Режим то-то-то. Ой-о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 й. Дем. Льош, лишилось дуже трошки. No. Ти один із небагатьох чоловіків, кому я кажу, потерпи, лишилось ще трошки. А зазвичай що? О, а зазвичай все? О! А? Ти тільки пішла причепуритись, вже все. Угу. Мастимо це все жовточком. А цей в піч! Ой-ой-ой-ой, як гарно. На годину! Ну що ж, пропоную ще трошки магії. Магії питань. Наливай. Льош, поки ти наливаєш, хочу в тебе спитати. На твою думку, чому ти стільки років заливаєш? Ще раз. Заливаєш до мене. На твою думку... Чоловік. На твою думку, чому ти стільки років залишаєшся цікавим для глядача? Дуже дякую за це питання, Даш. Нарешті. Да. Ні, ну все ж таки, в чому твій секрет? Та звідки я знаю? Просто собі бавлюсь. А ну. Я типу весь час бавлюсь. А людям, тобі побавлюсь, давай пий. А людям цікаво дивитися, як я розважаюсь. Дуже вам дякую, шановні. Не забувайте ставити закусіння здогори цьому випуску. Та підписуватись на канал. Підписуйтесь на канал Олексія Дурнєва та команди і підписуйтесь на наш канал. Ми всі чекаємо на ваші закусенці, на ваші вподоба. Я так не вмію. З Різдвом, Льох. Дід Мороз це бачив. Просто випускаю гази. Більше ніколи не позвуть в це шоу. Чуєш? Аж більше ніколи не покличуть це шоу. Це твоє шоу. Дякую, що ти спомнив. Що ж, довго чекати на магію не треба. Наш колач вже готовий. Вже готовий? Так, да, ти готовий доставати? Я готовий доставати. Тебе. Ти вже. Що ти вже? Так. Вимикаємо. Дістаємо під... От я люблю командувати Олексієм Дурнєвим. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Клас. Це колач від Кобилянської? Так, да, який приготував ти. І я тобі допомагала. Класний. Але гаряче тісто не можна їсти. Чому? Ну тому що це шкідливо, Льоша. Чому? А ти подивись. Не ковтай просто. Подивись на нас. Ми їли гаряче тісто.
Знаєш, я зараз подумав, якби ми на Титаніку так стали, то Титанік би раніше трошки розбився, бо носом би клюнув в море. А от так і було. Нам ніж треба. Давай я трошки його надламаю. Ой-ой-ой-ой. Отак. Він не різався. Він з'ївся руками. Клас. Бо в них же ж тоді ще ножей не було. А жаль. На, хай трошки вичахне і будеш їсти. Наливай. За що я обожнюю Олексія Дурнєва? Клас! А цедра відчувається. А цедра, знаєш, довго себе не заставляє чекати. А кабулянська щось знає. Реально, смакота. А поки ми не забули. Але не ліз. Розказуй своє, я постою біля колача. Льош, нам треба розіграти видання від Богослава. Точно! Бляха, я стою, думаю, щось треба зібрати гроші на автівку для 92-ї бригади. Розповідай, хто там в тебе? Хочу цей збір присвятити моєму сусідові, моєму другу, моєму товаришу з дитинства, який зараз служить у 92-й окремій бригаді. І вони зараз збирають на автівку для своєї бригади. Друзі, хочу вам показати те, що ми хочемо розіграти. Це від видавництва «Богослав книга». До цієї збірки входить книжка Осипи Заклинської «Нова кухня вітамінова». З цієї книги сьогоднішній рецепт. Так, домашня кухня, як варити і пекти. Отписки мамциних переписів. Що? Отписки? Старовинні рецепти. Я як п'яний в сторіс виходжу, в мене теж отписки йдуть. Отписки від Олексія Дурнєва наближаються сюди, будь ласка. І ще одна, це моя улюблена книжка. Як добре і здорово варити. Є посилання на банку. Донатити від 200 гривень. Один донат, один лотерейний квиток. Більше донатів, більше шансів виграти цю чудову книжку, яку підпише особисто Даша Астафєва. І ти. І я. Якщо, що люди, треба зробити, щоб ти підписав? Я тобі потім скажу, що треба буде тобі зробити. Отже, 200 гривень один донат, посилання на банку. До речі, не забувайте, будь ласка, якщо ви донатите з інших банків, писати свої реквізити. Принаймні номер телефону, щоб в разі, якщо ви виграєте, можна було з вами зв'язатись. Льош, а тобі нічого не треба робити, тому що одну з цих книжок я хочу тобі подарувати. Будь ласка, від всієї нашої команди, від видавництва «Богослав». Хочу тобі подарувати. Обіцяю подарувати! Давай, будь ласка, поздоровимо наших глядачів з прийдешніми святами, Різдвом та Новим роком. Що ти хочеш їм побажати? Шановні, тепла в ваших домівках. Кохання, це сам собі. Я бажаю вам все, що бажаю сам собі. Кохання, здоров'я, успіху, надії і перемоги. Друзі, я бажаю, щоб в кожній оселі завжди пахло випічкою, готували старовинні рецепти і щоб ви щодня були щасливі, закохані і любили Україну. Слава Україні! З вами були такі страви!